План 1325 дуже важливий для Херсонщини, оскільки переважна більшість населення на Херсонщині – це жінки. Цей план, його мета – збільшити участь у всіх сферах суспільної діяльності, саме жінок, для того, щоб жінки були представлені як найбільше в усіх сферах діяльності Херсонської громади. Обласний план складено на виконання розпорядження прем'єр-міністра України. Він складався з визначенням місцевих органів влади, до компетенції яких належить виконання його заходів, і адаптований до херсонських реалій. Зміст його та завдання, на які це орієнтири, на які мають дивитися місцеві виконавці, а саме органи місцевого самоврядування, органи влади районного, міського, селищного рівня при складанні своїх місцевих планів. Їх плани мають бути визначені з більш конкретними заходами і потребами населення щодо вирішення їх питань в цьому напрямку. Після навчань, що відбулися сьогодні і вчора за участі наших міжнародних партнерів, ми маємо оновити обласний план, переглянути його за методикою SMART. Це буде перший крок в оновленні його. І також будемо вивчати пропозиції співвиконавців, вирішувати проблеми і вносити відповідні зміни для покращення ефективності плану обласного рівня. Роль обласної, як представника обласної державної адміністрації, це координація усіх дій співвиконавців, навчання фахівців, які можуть тим чи іншим засобом впливати на рішення та виконання місцевих планів, покращувати взаємодію. Таким чином моніторити виконання завдань. Жінки – це наше все. І нужно помогати їм, моє личне мнение, це нужно помогати їм і облегчати їх життя кожен день.